творчій біографії нашого гостя. Ну, творча біографія банальна, але все-таки вона є. 14 вистав, мюзикл, концерт, перерахую деякі з робіт. Танго, відключення, скляний звіринець, Пергюнд, все, що тобі потрібно, це кохання. Крім того, у Кракові на міжнародному фестивалі «Схід-Захід» нашого гостя визнали кращим актором першого плану. Сьогодні мій співрозмовник Владислав Писарєв, актор драми Сумського обласного театру драми та музичної комедії імені Щепкіна. Влади, я вітаю тебе в нашій студії. Ти спостерігав за приготуваннями до ефіру. От з великого простору сцени в маленьку студію. Які відчуття? От зразу простір згортається? Чи от що ти відчуваєш зараз? А ми зараз репетируємо на малій сцені, тому я приблизно ті самі відчуття, приблизно все те саме, як і тут. Мені здається, що... Але тут дуже затишна атмосфера, тому мені дуже подобається тут бути. Ніякого дискомфорту все це не визиває. Ну от коли ми говоримо про відчуття актора, взагалі про актора як про людину особливу, тому що все-таки у вас є такі особливості, які трошки відрізняють від звичайних таких людей, які сприймають сіру буденність і не вміють своїми емоціями здолати її. То от чи знайшов ти в Сумському театрі імені Щепкіна оте головне для актора – свободу самовираження творчого? Коли ти можеш обирати виставу, в якій ти хочеш грати, коли ти сам інтерпретуєш той момент, от яким ти бачиш свого героя? Чи все-таки тут жорстке бачення режисера? Ну, на жаль чи на щастя, театр побудований так, що треба грати у всіх виставах. Тобто є наказ, і це така система, чи хочеш ти, чи не хочеш, ти повинен грати. Але, на щастя, в Сумському театрі Щепкіна є багато, дуже багато вистав, у яких виходити в них – це велике щастя. Навіть у ролі ведмедя у виставі «Все, що тобі потрібно – це кохання». Бо глядач не бачить твого обличчя, але тобі все одно приємно працювати там, бо ти розумієш, що ти працюєш на колектив, на ім'я театру, ти працюєш для глядача, і це дуже цікаво. І Сумський театр мені особисто дав багато чого в плані творчого розвитку. Тому що є різні, тому що вистави різні. І є і комедії, і трагедії, є сатиричні вистави, там є відключені чорна комедія. Тобто за жанровим різноманіттям є і класичні вистави. Є багато чого, в чому себе можна спробувати свої сили. А хто з режисерів нашого театру розкриває от твоє творче амплуа і твоє внутрішнє я, да, і твій талант? Хто із режисерів розкриває найкраще, найповніше? Ну, я не знаю, з ким найкраще працювати з точки зору, от, ну, мені подобається, да, от я відчуваю так, як і він. Є такі люди? Я безмірно вдячний Роману Козаку за те, що він довірив мені роль Пергюнта у виставі «Пергюнт», тому що це велика відповідальність. І ті сроки, в які ми робили виставу, і ті умови, в які ми були поставлені, це було дуже непросто для всіх, хто був в нашому колективі. Але та енергія, яка йшла від Романа, ті поради, які він давав, вони зіграли дуже велику роль. Тому ну, наразі мені дуже цікаво працювати разом із Романом Козаком. Ну от якщо ми зараз продовжимо нашу розмову про тебе як про актора, от твоя перша велика роль у Сумському академічному театрі імені Щепкіна – це от була та постановка на малій сцені «Відключення». Відключення, 29 лютого на цій же малій сцені буде нова прем'єра, да? Так. Але вже буде там Влад Писарєв грати не як актор, а це вже буде твоя перша режисерська робота. Так. От розкажи, що це за ідея, коли вона виникла? Я дуже, ну, мені взагалі здається, що якщо тобі десь щось не подобається взагалі, то єдина можливість, як ти можеш висловлювати своє незадоволення, це щось робити. Я не про Сумський театр, а взагалі про театр в Україні. Сумський театр багато їздить. Вчався в Харкові і зараз маю можливість багато вистав бачити, які йдуть в репертуарі харківському, наприклад. Проблема роботи з актором в українському театрі насправді стоїть дуже гостро. І мені
неймовірно сильно хотілося спробувати, а що я можу запропонувати, як я можу витягнути з актора щось, спробувати створити комфортні умови для того, щоб талант людини розкрився. І з цього вже вийшла потреба йти на заочне відділення Харківського національного університету мистецтв і поступити на режисуру. Тобто я зараз навчаюся, і ця вистава 29 лютого, яка відбудеться, це моя дипломна вистава. Вона називається дуже коротким словом «арт». Воно таке багатозначне, його часто вживають. Що буде на сцені під цим брендом «арт»? Вистава про мистецтво. Бо багато полотен живопису буде на сцені, і вся структура сюжету обертається навколо однієї картини. Але насправді вистава про мистецтво людей розуміти один одного і пробачати один одному якісь наші недоліки. Тобто вона про дружбу, про мистецтво мати друга. Тобто це вже точно зрозуміло, що це вже не моновистава. Ні. А якщо згадати, що ви у Сумському театрі така бойова четвірка, це Влад, Христина, Дмитро і Діана, всі дуже талановиті, всіх сумські глядачі бачили вже не в одній постановці. Чи будуть вони задіяні тут? Буде задіяна Христина Зограбян, вона зіграє одну з ролей. Але ще, крім неї, буде Катерина Саченко, чудова актриса. З чудовим голосом. З чудовим голосом. Вона закінчила Львівський університет і приїхала у Суми. Її Роман Козак разом із собою запросив, і вона чудово грає у цій виставі. Це дуже гостра, цікава робота від неї. І ще третя роль, всього три дівчинки буде грати у виставі, третя роль буде грати Олена Онопрійко. Олену всі знають за гарними ролями в класичних творах, «Лісова пісня», її робота в «Назарі Стодоля». Але це сучасна драматургія, і було цікаво подивитись, як вона зможе впоратися з таким текстом, який треба говорити в певному внутрішньому ритмі, бо той ритм, в якому діють особи, наприклад, в класичній драматургії, і те, в якому ритмі ми зараз з вами живемо, це ж зовсім інша справа. Тому ось три чудові дівчини. Христина Зограбян, Олена Онопрійко і Катерина Саченко. Всіх побачимо на малій сцені. Так. А коли говорити от про вашу оцю творчу співпрацю з тим же Романом, з паном Лінасом, чи питав ти їхньої поради, чи все-таки це от суто твоє бачення і ніхто не чіпайте моєї ідеї? Як відбувалась підготовка? Я консультувався, але консультувався з режисером румунським Раду Гілашем. Угу. Тобто, коли він приїхав до нас влітку і ставив «На зламі душ» наших виставу, яку ви теж можете побачити на сцені театру Щепкіна. Ми з ним почали говорити про все те саме, про що і з вами зараз говоримо. І він запропонував, він сказав, що є гарна п'єса, до якої в нього ніяк руки не доходять поставити. Коли я вперше побачив її, коли я вперше її прочитав, мені здалося, що щось я в ній зрозумів, щось йокнуло, як то кажуть мені. І з того дня ми на зараз із Раду підтримуємо дружні стосунки, і я завжди можу йому зателефонувати, написати. Він в якій би країні він не знаходився, він завжди відповідає і допомагає мені. Тобто це така... Сумський театр став ще й гарним місцем для того, щоб знайти собі друзів, цікавих друзів з такими ж сильними творчими задатками, з такими ж сильними творчими, не знаю навіть, як сказати. Устремліннями. Так. Як мені здається і в мене. Ну, а от буде ця робота про дружбу, але все-таки це буде, ну, якби більше позитивна вона, да? Так, ну, Для якого глядача? Я намагався зробити так, щоб вона була зрозуміла всім. Ну, звичайно, ми починаємо замислюватися про дружбу вже, ну, там, трошки після 30. Ну, тобто, мені здається, що там зовсім діти не зрозуміють всього, що є в цій виставі. Але, насправді, вікових обмежень в цій виставі нема. Тобто, ніяких нецензурних висловлювань, нічого такого не можна. Тому
будь-хто може прийти і спробувати зрозуміти те, про що ми говоримо. Після 30 ми розуміємо, що друзів не може бути багато, і так, з нами залишаються найкращі і найвідданіші. Ну, а от не знаю, чи можна питати це майже напередодні постановки, майже напередодні прем'єри, чи є хвилювання, що все вийде? Чи не вийде, що може там заважати? В мене репетиція закінчилась буквально півгодини до того, за півгодини до того, як я прийшов до вас. Ще до репетиції, якби ви задали це питання, я б безумовно сказав, що так, я хвилююсь. Але дівчата і те, що я сьогодні побачив на сцені, вони переконують мене, що не треба хвилюватися. Що все добре. Все те, що вони роблять, це цікаво. Це насправді це мистецтво, те, що вони роблять на сцені. Те, як вони втілюються в своїх персонажів, те, як вони проживають їх. Ось це справжнє мистецтво, на яке, я думаю, буде цікаво подивитися будь-кому. Ну от я завжди спостерігаю, буваючи, я говорила колись директору вашого театру, що завдяки от теперішньому складу, да, ми всі стали театралами. Ми так часто ходимо до театру і так багато всього знаємо. І я оці бачу ваші глибоченні такі психологічні ролі, да, як чудово ви їх всі інтерпретуєте, от, да, на сцені виражаєте, що дійсно глядач виходить уже, ну, іноді навіть проходить якийсь час, і ти повертаєшся до вистави і якісь обдумуєш там, да, якісь сцени, якісь там фрази. А який Влад Писарєв як режисер? Наскільки важко чи легко працювати на сцені? Це важко, бо хочеться, щоб актори зрозуміли, чого я хочу від них. При цьому категорично не можна нічого показувати їм. Тобто треба створити такі умови, в яких у дівчат народилося б само правильне відчуття, вірний жест, правильне слово. Насправді це дуже, дуже складно. Бо ти можеш вийти і зіграти ролі за всіх, показати, так, ти тут так робиш, ти так, ти виходиш, ти переходиш, але не сама мізансцена, ані музика, яку ти міг би підкласти під їхні монологи чи діалоги, вони б не врятували ситуацію, якщо не народити це, якщо зсередини вони не будуть випромінювати це бажання зіграти, цей конфлікт, який є в драматургії. Тому насправді робота з актором – це, мені здається, найскладніше, що є в режисурі. Бо ти працюєш з живою людиною, в якої безліч турбот є, і яку жодним чином не можна образити, а актори – це такі люди, на яких ти можеш просто від одного погляду можуть образитись, невірного режисерського. Тому ось створити ці умови, в яких розквітнув би їх талант, це неймовірно складно, але й неймовірно цікаво. Чудово. От я, коли дивилась «Ми скляний звіринець», я дуже запам'ятала, от буваєш так, що одна фраза от вріжеться в пам'ять. Я її пригадала, коли готувалась до ефіру. Фокусник створює ілюзію правди, а я пропоную лише істину в приємній обгорці ілюзій. Ну просто суперська фраза. А якою фразою от можна буде постановку «Арт» охарактеризувати? Може, от такою якоюсь однією? Ой, це складно. Це насправді складно, бо дуже багато фраз, які ми зараз репетируємо, і всі в гримерці говоримо текстами цієї п'єси, бо вона багато чого про життя там є. Але мені здається, нехай краще глядач обере цю одну єдину фразу для себе і буде нести її, аніж я зараз щось розкажу про це. Дуже дякую за нашу розмову, за такий анонс нової постановки. Я нагадую, що сьогодні Владислав Писарєв, актор драми Сумського академічного театру драми та музичної комедії імені Щепкіна, був в ефірі телеканалу АТВ. Ну і, звісно, хочу сказати, 29 лютого приходьте, сумчани і гості міста, приходьте всі до театру і підтримайте нашого героя. Дякую. Дякую. Успіху. Дякую.